Ох, нічого себе, що це за краса така, що це за краса, що за краса. Друзі, телеграм-канал «Лавка задоволень». Проходьте, можна придбати всі-всі-всі предмети колекціонування, монети, антикваріат, фарфор, годинники, підстаканники, патріотичну символіку. Монети, нумізматику, срібло, все-все-все-все-все. А я для вас сьогодні приготував шикардосні монети. Вже розказав вам, які вийшли, а ось ці ви ще не бачили. Це просто піск, просто піск. До речі, лайкосик поставте, а я вам розповідаю далі. Набір з трьох срібних монет присвячений одному з національних музичних символів всесвітньої коляції «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Ну, мені відмідь наступив на вухо, але ви поняли, про яку колядку саме. Навіть вона є один дома в частині, де він в церкві чекає, поки прийдуть до нього бандити. Друзі, і так, всесвітньо відомо, співається на всіх-всіх-всіх фестивалях республіканських, капелах під проводом видатного диригента Олександра Кошиця, як культурний представник України з 19-го до 1924 року, дала понад 600 концертів у світових музичних центрах. Перлиною репертуару хору був «Щедрик», який 5 жовтня 1922 року прозвучав у найпрестижнішому залі Нью-Йорка Карнегі Холл. Згодом американський диригент українського походження Пітер Вільговський написав новий текст Щедрика та поклав мелодію на мову симфонічного оркестру. Так з'явилася колядка, колядка дзвонів «Carol of the Bells», що стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі, друзі, мелодія якої нагадує передзвін. А це вже я вам пропів. І так, не пропив, а пропів. І так, я вам хочу сказати, що на реверсі двох монет зображено стилізовані прапори України. Просто бомба, просто бомба. Навіть камера не передає. Та США. Елемент оздоблення там подрук, композиції з історичних культових споруд Києва та Нью-Йорка унизу. Тобто ось тут бачите, там статуя Свободи, цей міст, а Київ також тут і лавра, і пам'ятник, і все-все-все. І такий передзвін. Та золотисте мережевне тло з дзвониками. І тут ми бачимо тло з дзвониками, і тут ми бачимо тло з дзвониками, що символізує наповнення простору чарівними звуками мелодії колядки. Елемент оздоблення – локальна позолота, до речі. Не просто тут срібло, а ще й локальна позолота. На центральній монеті, ось ця, зараз вам ось так покажу її, зображена стилізована композиція, виконання хором, пісні під керуванням диригента. Зараз я навіть так трошечки приближу, і ви роздивитесь, це просто, ну, такого я ще не бачив. Ніякі фарби не передають цієї краси. І так, над хором силует ластівки. Бачите, також все золоте, а ластівка біла. Головний персонаж твору ця ластівка. Під композицією розміщено нотний стан, також ми з вами бачимо, така лінія от під диригентом, бачите? З початковими нотами. Написи диригента Олександра Кошиця, перше виконання Щедрика у Карнегі Холл під орудою диригента Олександра Кошиця 1922 року. Шикарна просто. Аверс монети. Зараз трошечки отак, оп. На аверсі монети із набору розміщено. Давайте дивитися. Раз. Я просто не можу, хочу вам передати, щоб всі ці відтінки сяяли, переливалися, щоб ви побачили все-все-все. Але я просто дивлюсь на монету вживу, і вона не передає того, що я бачу
не передає камера. І так, на аверсі монет з набору розміщення рік карбування 2023. Ага, от внизу. Україна, 10 гривень кожна. 10, 10, 10. Така 30 гривень. Ми з вами бачимо малий державний герб України. Бачимо, що аргентум 999-31-1 вона важить кожна. Знак банкнотно-монетного двора. І ми з вами також бачимо розміщено рядки з пісень «Щедрик» та «Колядка дзвонів» українською і англійськими мовами. Над написами логотип банкнотно-монетного двора. Це я вже вам показав. І тут у нас, і тут. І тут саме цікаве, бачите, я вижу «Триумф Щедрика», а тут англійською. «Carol of the Bells». Також «Триумф». І ми з вами бачимо центральну композицію. Це наша колядка, Божа допомога, янголи. Чуєте, вона просто шикарна. Значить, ми бачимо, як символ чистоти і сили, Божої допомоги, захисту та світлого свята Різдва. Над янголем розміщена надпись «Тріумф». Це я вам про ці дві монети вже розповів. На центральній монеті зображено вертеп з різдвяною зіркою. Наші пращури так колядували, ходили з зіркою по селам та по містам. Елемент оздоблення локальна позолота, культурний феномен, що втілює глибокі історичні українські традиції. Друзі, ось такі у нас сьогодні в лавки новинки. Де придбати? Телеграм-канал «Лавка задоволень». Але не забувайте лайкос під відео і напишіть в коментарі, як вам, як сподобалось, а я буду знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Слава Україні!